Пане Сергію, ну давайте розпочнемо, мабуть, з оперативної інформації. Як там у вас справи, як минув день, чи є якісь зараз зміни у поведінці ворога? Ну, на західному напрямку зараз все стабільно, майже і без змін. Ворог наносить ураження по житлових кварталах, в тому числі не тільки по військових цілях. Продовжує знищувати населений пункт Гуляйполе та околиці його. Я не можу сказати, що є якесь просування зі сторони ворога або з нашої сторони, яке би суттєво впливло на тактичну ситуацію. В принципі, запорізький напрямок зараз не такий запеклий або нестабільний, як донецький, бахмутський. Тим не менше, зараз дуже багато від рашистів лунає повідомлень про якісь, можливо, наступальні дії, про підготовку масованого наступу. І ще кажуть, що у бік Гуляйполя просунулися. Загалом, що там відбувається? Це якісь розвідки бою, чи що вони роблять там? Я не думаю, що це прям розвідка боєм, тому що розвідка боєм – це трошки такі, ну, ширші бойові дії, коли там задіяно декілька танків або група танків і намагаються прориватись там за підтримки піхоти. Скоріше, це такі чергові обстріли і чергові провокації, які уздовж всієї лінії фронту, як і на Луганському напрямку. Такої якоїсь підвищеної активності ворога на цьому напрямку впродовж останніх там 2-3 тижнів, ну, не спостерігалося. Ну, тобто вони фактично зараз основне, я так розумію, чим вони займаються на цьому напрямку, це вони просто тероризують обстрілами цими з тимчасово окупованих територій безкінечними. Так, в принципі, це в принципі властиво російській армії, але наразі можна констатувати, що і ми, і вони знаходимося в глибокій обороні. Зима вона не дуже, в принципі, дозволяє проводити якісь широкі наступальні операції, що нам, що їм, тому, ну, це глибока оборона. А так, загалом, ці всі обстріли, які відбуваються, це якісь прицільні ураження, чи вони просто зараз якось тероризують? Зазвичай це хаотичні пакети граду, там хаотичні влучання С-300, можливо, ви пам'ятаєте, буквально 2 тижні тому вони випустили близько 40 ракет по Гуляйполю. В принципі, я не можу сказати, що там є якісь цілі. Продовжують розбирати цивільну інфраструктуру, продовжують розбирати якісь засоби, можливо, дороги, будь-які спорудження, по яким може проїхати якась техніка сюди, так, намагаються ускладнити будь-яке просування наших сил, але знову ж таки це все відбувається в рамках глибокої оборони. А загалом, ну, дуже багато кажуть про те, що у такий спосіб обстрілами хочуть тероризувати окупанти населення наше на якісь дії, залякати. Чи є у вас, можливо, досвід спілкування із місцевими? Щось говорять люди, як вони на це все реагують? Ну, місцеві реагують, як і всюди тут. Вони, звісно, як вам сказати, коли 11 місяців люди живуть під постійними обстрілами, їм це не дуже подобається. Але тим не менш, вони розуміють, що в полоні або коли сюди прийде Росія, не дай Бог, буде ще гірше. Тому вони всебічно підтримують Збройні Сили України і чекають перемоги. Так, це те, на що ми всі дійсно чекаємо і намагаємося її наблизити на своєму місці, кожен якомога швидше. Загалом, по вашому, скажімо так, профілю, ще декілька слів, загалом аеророзвідка, наскільки у цій війні, у 21 столітті, в тій, якій ми зараз маємо, це важливий такий аспект? Це дуже важливий аспект, про це багато говорила засновниця аеророзвідки Марія Берлінська, одна з співзасновниць аеророзвідки. Також вона, ну, дозволю собі її процитувати, вона казала, що Україна, вона програла цю битву за дрони. Ми намагаємось наздолужувати, ми намагаємось лише реагувати на ті виклики, які перед нами стоять. І, на жаль, це все відбувається дуже не те, що повільно. Це все лежить на волонтерській спільноті,
людях, які безпосередньо з 2014 року на своїх самих хребтах тягнули всю цю ідею і важливість розвідки загалом для України. Тому ми, в принципі, відстаємо від ворога в цьому. Це факт. У ворога, щоб не казати, от, наприклад, стосовно іранських дронів, так, які б вони не були погані, вони все одно є і вони все одно влучають. У нас, на жаль, наразі немає в Україні дронів, які б могли влучати і були б поставлені на масове таке виробництво. І Україна наразі не має таких потужностей. Так, сьогодні от ми бачили повідомлення про те, що в Ірані зараз теж неспокійно. Можливо, це якось вплине на ситуацію загалом і шахедів стане менше в українському небі. Але нам треба реагувати на ситуацію з дронами загалом і залучати як українських виробників дронів і стимулювати їх на державному рівні, не тільки на волонтерському якомусь і точковому, але і, можливо, закордонних виробників бойових дронів, таких як Турція та інші країни світу. А, так, зрозуміло. Ну, а загалом, от ви сказали про те, що так, з 2014 року якось не дуже ця справа йшла із розвитком аеророзвідки, після 24 лютого ставлення змінилося? Звісно ж, змінилося. Ми ж пам'ятаємо, що 21-го року взагалі такий підрозділ, як аеророзвідка, він був розформований наказом Міністерства оборони, наказом Генерального штабу. Деякі підрозділи, які консультували, деякі структурні утворення, які надавали якусь інформативну допомогу, якусь, можливо, тими ж віками третіми супровід, в тому числі, знову ж таки, якщо спиратись на досвід Марії Берлінської. Це все було або розформоване, або майже винищено в структурі Збройних сил України. З приходом в наше життя повномасштабного вторгнення ці всі підрозділи дуже терміново і ну, в хаотичному такому порядку були знову наново створені і продовжують консультувати зараз ті підрозділи БПЛА та БПАК, які знаходяться у складі Збройних сил України та Національної гвардії України, інших структурних підрозділів Сил оборони. Так, ну от якщо, можливо, у вас є якийсь от приклад, так, щоб пояснити взагалі, наскільки важливо мати ось такі очі і вуха зараз для нашої армії? Так це ж елементарно, без очей ви нічого не бачите. Як можна воювати, якщо ви не бачите, з ким ви воюєте, як воювати, куди стріляти? І ну, без аеророзвідки в 21-му сторіччі взагалі ніяк. Тому що ти не побачиш ані танку супротивника, яку позицію він їде, з якої точки він буде стріляти по твоїх позиціях. Не піднявши дрона, ти не можеш зрозуміти, звідки працює міномет. Ти просто чуєш напрямок, з якого він працює. А для того, щоб поразити цю вогневу точку супротивника, треба підняти дрон, подивитися, звідки він працює, дати коригування артилерії для того, щоб вона уразила цю вогневу точку. Ну і ніяк по-іншому. А, так, ви казали про те, що так чи інакше, але зараз ворог нас краще, скажімо так, розвинений в плані аеророзвідки. От наскільки це взагалі технологічні машини, скажімо так, чи вдається нам уражати також їхні ці літальні апарати безпілотні? Як часто? Справа не в технологічності засобів ворога, а справа в масовості цих засобів. Тобто, наприклад, той же самий Орлан. Це крило, яке літає добре, яке літає далеко, і воно не таке примхливе, і його в них багато. Тобто на 3 збитих приходиться там 10 незбитих. Ворог все одно бачить. Тобто якщо в нас там працює 2-3 лелеки, в них, на відміну від наших 2-3 лелеки на напрямку, працює 10-15 орланів. Так їх збивають. Але в них є великий запас цих машин. Тому, в принципі, справа навіть не в високих технологіях. Справа в тому, що сьогодні і зараз він побачив і передав ту інформацію, яку він бачив. А збили те крило чи не збили його, ну, наприклад, людину, яка керує тим Орланом, напевно, не дуже й хвилює. А загалом дуже багато було повідомлень про те, що на цих їхніх БПЛА, в тому числі, там замість бензобаків бачили пляшки, чи якісь фотоапарати просто приклеєні. Чи бачили ви такі випадки?
Ні, я не особисто я не бачив такі випадки, тому про них не говоритиму. Але навіть якщо вони там, я не знаю, літають на бензині, навіть якщо в них там якась недолуга камера, це не відміняє того факту, що ця камера щось побачила, зафіксувала, передала перед тим, як цей апарат збили. Розумієте? Ну, справа ж не в тому, що там ми збили апарат за там 10 мільярдів доларів. Справа в тому, що дуже дешевий апарат, там його собівартість там 100 тисяч, наприклад, так? Він побачив, він розвідав, він передав. На війні важлива інформація, а не вартість, завищена вартість цього дрону. Чим дешевше засіб для розвідки, взагалі, чим дешевше зброя, тим вона, ну, я вважаю, краще. А так, ну зрозуміло, тут головне не в технологічності, а все ж таки, щоб це було і воно працювало. Принцип, найголовніший принцип – дешево, сердито і масово. Про що і говорилося з початку війни, що нам треба нищити ворога дешево, сердито і масово. А так, ну дійсно бачимо ми, що це дуже зараз важливо і що є нам ще над чим працювати. Пане Сергію, я вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Повертайтеся із перемогою. До нових зустрічей в нашому ефірі. Я нагадаю, що із нами на зв'язку командир відділення аеророзвідки Сергій Гнезділов із Запорізького напрямку долучився.